Весна – це пора року, коли прокидається природа. Все навкруги розквітає та оживає після холодної зими. А ще це дуже вдалий час для проведення робіт просто неба. У Першотравневому триває низка заходів з благоустрою села. По-перше, необхідно до початку поливального сезону відремонтувати водонапірну вежу, так звану башту Рожновського по вулиці Київській, коментує голова Першотравневої сільської ради Валерій Стойлакі. Вот эта башня Рожновского, которая находится на улице Киевской, она у нас очень такая весомая, эта башня, потому что она очень имеет большой запас воды, около 65 кубов, да. Если мы эту башню набираем водой, мы, как говорят по-научно, держим гидравлическое давление в системе. За словами Валерія Стойлакі, коли цей об'єкт відпрацював свій ресурс, було пошкоджено днище, а також просів фундамент. Для реставрації водонапірної башти знадобилось чимало зусиль, додає сільський голова. Для того, чтобы реставрировать, ее надо было положить, эту башню, взять специально кран 25 тонн, который я снял. Мы сейчас уже на той неделе уже перечисляем деньги по металлу, который на дне сейчас поставим металл не шестерка, как стояла, металл поставим где-то, по-моему, 1,5 или 13 миллиметров толщиной металл, для того, чтобы оно было усиленное. Выровняем фундамент, потому что он просил сделать нулевую отметку хорошую. Все поставим башню, заварим, почистим ее, сделаем хороший перелив воды, и эта башня еще будет служить лет 15-20 нормально для населения. Не залишила без уваги місцева влада і зовнішній вигляд шкільної будівлі, садочку та їхні огорожі. Йдеться про пішохідну доріжку уздовж Першотравневого НВК. Тут добігають кінця роботи з покладання плитки, щоб мешканцям села було зручно пересуватися, зазначає голова Першотравневої сільради Валерій Стойлакі. Мы проложили дорожку в том году от улицы Молодежной до школы, а с другой стороны проложили дорожку громадской организации «Решущий предприемлемый», проложили там где-то метров 150 тоже проложили. И теперь осталось в этом году, как мы говорим, эти две дорожки замыкаем. Мы когда эти две дорожки замыкаем, у нас получается будет дорога где-то протяженностью около 500 метров, с которой может люди ходить и в школу, и в детский садик. Валерій Стойлакі впевнений, що тепер діти на цій ділянці пересуватимуться у повній безпеці, адже цьогоріч тут з'явиться і сучасне освітлення.